чужорідні металеві щербини. Явно відкривали відмичку. Жити не хочу. Ми з Іринкою так чекали на дитину. Я більше за життя її кохав. То у них родове прокляття. Кожна ж це виродки. Зваблював великими грошима. Пропонував підзаробити. Ти мене, полковнику, не лякай. Ляканий я. А хто починає репенитись, ЗУБ натравляє своїх вовкодарів. Партагас. Вітаю! Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про найзаплутаніші справи з історії української криміналістики. Сьогодні 1992 рік. Біля дверей власної квартири жорстоко вбили співробітницю аналітичного відділу МВС, 27-річну Ірину Рощину. Жінка була на 6-му місяці вагітності, готувалася піти в декретну відпустку. З'ясувалося, що при собі Рощина мала таємні матеріали МВС. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Доброго ранку, колеги. Ранок добрий – це коли вдома в ліжку. Де Почепцові, чому нас підняли не світ, не заря? Почепцова терміново відправили ще вночі літаком на Закарпаття. Там якийсь маніяк биває серед білого дня жінок. Почепцов буде допомагати місцевим колегам. А я на заміну. Сергій Рева, 45 років, керівник слідчо-оперативної групи, полковник. Ну, а у нас чого такий кіпіш? Вчора було вбито нашу колегу Ірину Рощину з аналітичного відділу головного управління. Рощину? От відморозки, вона ж вагітна була. Цією справою займався слідчий Подільського району, але сьогодні вранці з'ясувалося, що в Ірини при собі були дуже важливі документи. Таємний вісник МВС. Тому нашу групу і приєднали. Нічого собі, я про цей вісник лише чув, ніколи не бачив. А як вона змогла винести документи з управління? Це ж підсудна справа. Це невідомо, але ми це з'ясуємо. Але спочатку на місце злочину. Петровичу, на Поділ, вулиця Турівська. Таємний вісник МВС друкували періодично і в обмеженій кількості. Виключно для міністра і його заступників. Сушко Руслан Миколаєвич, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці. Брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. У цьому зведенні містилася інформація про резонансні події, виконану роботу, оперативна інформація про представників кримінального світу і довідки про стан розслідування контрольних справ. Для запобігання витоку інформації вісник виготовлявся не в друкарні, а у секретній канцелярії, на друкарських машинках. Чорнильні стрічки підлягали знищенню. Нам було наказано в найкоротші строки повернути документи і з'ясувати, чи полювали саме на ці папери, чи Ірина Рощина стала випадковою жертвою розбійного нападу. Це протоколи попереднього огляду, допитів свідків. Я так розумію, це тепер твій клопіт. Василь Рязнов, 47 років. Слідчий Подільського районного управління МВС. Радий, що здихався? Однім вухарем менше. Пішли, розкажеш, що яке. Ось тут вона лежала. 3 удари під ліву лопатку. Точнісінько в серці. Типовий уркаганський почерк. Зазвичай досвідчені мокрушники нападають ззаду, тому що якщо бити спереду, то лезо може застрягти у ребрах. А спинні кістки набагато тонші. Але так само орудують і спецназівці, і професійні кілери. Які там спецназівці? Мазурик побачив Рощину. Можливо, засвітила гроші. Пішов слідом. Ірина стала чинити опір, от і поплатила життям. Втік через горище. Хлопці, перевірте горище. Щось Ігор Рязнов натяп-ляп провів огляд місця злочину. Ні тобі експертизи, ні кінолога з собакою. Який там огляд? Ясно ж, як божий день. Гоп-стоп з метою пограбування. Хто тіло знайшов? Сусідка по комунальній квартирі. Вона практично слідом за нею піднімалася. За годину чоловік померлий приїхав. Як дізнав, що трапилось, так і замлів. Ми йому швидку викликали. Ледь відкачали. Ти він в лікарні? Ні. Відмовився, сказав, що попустили. Але гепнувся об підлогу добряче. Таке навряд зімітуєш. Зрозуміло. На замку чітко видно чужорідні металеві щербини. Явно відкривали відмичку. Дуже схоже, що він тут був один. Коптався довго. Ага. Червік чоловічий, десь 44-45 розміру. Недопалок. Партагас. Фу. Запах різкий, свіжий. Нещодавно викинули. Не кожен зможе курити таку гедоту. На початку 90-х був страшенний дефіцит усього. Але особливе невдоволення в суспільстві спричиняла тютюнова криза. Корупційна зв'язка чиновників і деяких іноземних корпорацій призвела до умисного закриття 70% вітчизняних тютюнових фабрик. Наприкінці 91-го року зникла з полиць братська могила. Так у народі називали болгарські цигарки. Вслід за ними різко зникли вітчизняні цигарки середнього класу – «Космос-фільтр», а потім і народна марка «Прима». Натомість з'явилися «Партагас» та «Лігерос». Через вміст міцного сигаретного тютюну їх одразу охрестили термоядерними. Попри дешевизну, охочих курити кубу знаходилося небагато. Навіть легка затяжка спричиняла напад кашлю і сльози. Але любителям міцного тютюну «Партагас» та «Лігерос» припали до душі. Саме ці сигарети стали першою наводкою на злочинця. Де Рязнов? Відправив його геть. Толку від нього. Знайшли щось? Не виключно, що вбивство умисне. Злочинець чекав Рощину на горищі. Курив. І сліди ведуть у сусідній під'їзд. Другий замок теж відкрито відмичкою. Явно все було продумано заздалегідь. Ну, на горищі могла бути і випадкова людина, але недопалок. Віддай на експертизу. Обстеження місця злочину не дало змоги слідчим вийти на вбивцю по гарячих слідах. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Нам ледь не щогодини телефонували з центрального апарату міністерства. Вимагали результатів. Зникнення таємних матеріалів – надзвичайна пригода. Витік секретних даних міг спричинити багато проблем у роботі відомства, поставити під загрозу життя наших агентів та інформаторів. Звісно, через цей скандал могли полетіти і високі чини. Крім того, покарати вбивцю колеги, до того ж вагітної, стало для нас справою честі. Хто там? Слідче управління. Похуй. Полковник Рева. Вітаю. Ізольда Лівшиць, 58 років. Сусідка сім'ї Рощиних. Встигли розгледіти вбивцю? Ні. Ні. Я тільки чула, як він тупотів по горищу. І одразу зателефонувала в міліцію. А ви не знаєте, куди пішов ваш сусід? Геннадій Рощин. Та нікуди він не пішов, він був вдома. Я чула, як він ходив кімнатою. У нас тут, знаєте, такі стіни тонкі. Бідний Геночка. Рощин, відчиніть! Боже, ти що? Ти що собі надумав? Жити не хочу. Геннадій Рощин, 37 років. Чоловік убитої Ірини Рощиної. Ми з Іринкою так чекали на дитину. Я більше за життя її кохав. Коли ви останнього разу бачили Ірину, можливо, телефонували? Не дзвонив. Ми домовилися, що я зустріну її з роботи о 6-й. Підемо дивитись дитячі речі, прицінюватись. Раніше відпросився з бюро. Чекав під будівлею МВС. Вийшов її керівник. Сказав, що вона о 4-й відпросилась. Їй стало зле. Я не знаю, як тепер жити без неї. Послухайте, а чи були при вашій дружині якісь коштовності? Можливо, велика сума грошей? Дріб'язок якийсь. На обід, проїзд, сережки, каблучка. Так, а конкретніше? Не знаю. Ми з Женою поспілкуємося з сусідкою. Вона жінка, має пам'ятати такі речі. Геннадію, пригадайте, будь ласка, чи говорила ваша дружина, що боїться когось? Можливо, в неї були вороги? Нічого вона не боялась. І ворогів у неї не було. Вона була спокійна, безконфліктна. Та які там прикраси? Сережки – звичайна біжутерія. Каблучка – просто все потреб. Зульда Юхимівна, а які у вас стосунки із сусідами? Сварилися? Ні. Чудові стосунки. Ми інколи зустрічаємося у коридорі. У мене кімната простора. Велика. Я відгородила собі кухню окремо і спільною не користуюся. Рощини сварилися між собою? Та що ви? Він зірочки пилинки здував. Я все раділа. Нарешті пощастило Геночці. А чому нарешті? Доля жорстока не щадила Рощину. У мене таке в графіні, що то у них родове прокляття. Мати Геночки, Ганна, все життя одна. Батько Геннадія, як тільки дізнався, що вона вагітна, одразу накивав п'ятами. Давайте краще поговоримо про Геннадія і Ірину. Давайте. Щось мені мало віриться в таку ідеальну родину, що вони зовсім ні разу не сварилися. Клянуся, жодного разу я не чула, щоб хтось підвищив голос. Жили як голуб'ята. Кімнатка, правда, у них невеличка, але ж, як то кажуть, з коханим і в шалаші рай. У нас были очень мизерные шансы отыскать на рынках, комиссионках украшения, похищенные у Ирины Рощиной. Изделия фабричные, без особых примет. И, как сказала соседка, стоили они недорого. Кур Валерій Степанович, начальник УБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Убийство с целью ограбления могло быть лишь имитацией. А если преступник похитил секретные документы, то он обязательно постарался бы избавиться от ненужных улик. Сумки, например. Мы обыскали все мусорные свалки, закоулки, недостроенные жилые помещения. Но все тщетно. Параллельно мы проверили алиби мужа. В момент совершения убийства он находился у входа в здание МВД. Я вже склав рапорт, готовий до найжорстокішого покарання. Я і тільки я винен смерті Ірочки. Степан Заруда, 54 роки, керівник аналітичного відділу МВС, полковник. Давайте без зайвих емоцій. Як вийшло так, що Рощина винесла з управління таємні матеріали? Ірина надрукувала 4 екземпляри вісника. Потім поскаржилась на ломоту в спині, запаморочення. Я дозволив їй взяти 1 примірник і зробити 5-ту копію вдома. Чому вони довірили комусь іншому з співробітників закінчити цю роботу? Тільки у Рощиної був секретний допуск. Пройшла всі службові перевірки. Нарада у міністра була призначена на сьогоднішній ранок, тому й пішов на службовий злочин. Хто ще з співробітників знав, що Рощина забирає документи? Ніхто, присягаюсь. Ірина друкувала тут, на робочому місці, в моєму кабінеті, під моїм наглядом. Нікого не пускали. Навіть пообідали на робочому місці. Раніше Ірина забирала документи додому? Так. Я виділив їй службову друкарську машинку. Ну, хто ж знав, що так станеться? 92-й рік. Біля власної квартири вбито працівницю аналітичного відділу Міністерства внутрішніх справ Ірину Рощину. При собі в жінки були секретні документи, і їх викрали. Серед речових доказів, залишених убивцею, слід від черевика та недопалок кубинської сигарети «Партагас». Тим часом чоловік загиблої з горя намагається вчинити самогубство. Про всяк випадок перевіряють і його, однак він має алібі. Керівника Рощиної перевіряє внутрішня безпека. Вибачте за запізнення, колеги. Зустрічався з Зарудою. Виявляється, це він дозволив Ірині Рощиній винести таємні папери з управління. Щось він не договорює. А я вважаю, що підозрювати Заруду безглуздо. В нього був доступ до документів. Він міг зробити копію в будь-який час. Поки я їхав сюди, мені зателефонували і сказали, що Заруду усунено від всіх справ, а його працівників перевіряє внутрішня безпека. Результати розтину тіла. Рощину били не ножем, а якимось тонким стилетом. Швидше за все, бандитською заточкою. І вагітна вона була хлопчиком. От відморозки. Могли просто документи забрати. Навіщо вбивати? Мене теж непокоїть ця ситуація. Якась звіряча, нелюдська жорстокість. Але, колеги, до роботи. Мене цікавлять родинні зв'язки Рощиних. Так, мати Геннадія Рощина померла 3 роки тому. Більше рідні в нього немає. А у Ірини залишилася мати і сестра. Батько помер вже давно, він працював обхідником на залізниці і потрапив під локомотив. Я, до речі, вже зателефонувала сестрі Ірини і домовилась про зустріч. Тільки тихо, мама спить. В неї вночі знову був серцевий напад. Я боюся казати їй, що Іринки немає, це п'є її. Катерина Васильченко, 35 років, старша сестра вбитої Ірини Рощиної. Скажіть, у Ірини були вороги? Можливо, хтось їй погрожував? Ні. Ірочка така сором'язлива була, тиха, домашня. А які стосунки у Ірини були з чоловіком? Як у казці. Генечка її ангелом називав. Працював як кінь, халтурив ночами. Все задля того, щоб вона і майбутня дитина щасливими були. Де халтурив? Гена – талановитий архітектор. Робить багатіям проєкти будинків. Скажіть, а Ірина говорила з вами про роботу? Можливо, про якісь документи розповідала? Ні, ніколи. Хоча, стривайте, нещодавно вона про якісь документи обмовилась. Згадайте, будь ласка, цю розмову, якщо можна детальніше. 3 тижні тому. В мене був день народження. Гена на роботі був, і Іра сама прийшла. Також приїхала моя подруга Ларочка з кавалером. Солідний такий мужчина. Як його звати? Михайло Наумович. Він, як дізнався, що Ірина працює в аналітичному відділі МВС, прилуп до неї, як банний лист. В сторону відводив, про щось довгенько говорили. Ой, добре, що ти прийшла. Та я дивлюсь, що наша мама зовсім здала. Ти знаєш, я розмовляла з лікарем. Він сказав, що потрібна операція на серці. Але коштує вона 10 тисяч доларів. Ну, у нас з Геною є відкладена 1000. Але цього замало. Та й вам народжувати гроші потрібні. Чуєш, ти оцього Михайла Наумовича добре знаєш? Я вперше бачу. А що? Зваблював великими грошима. Пропонував підзаробити. І що б ти мала робити? Та ти знаєш, я сама не зрозуміла. Але гроші нам би зараз не завадили б. Тим більше, що мамі потрібна операція, та ще й Гену шкода, він тижнями не спить. І знаєте, обличчя в неї таке було, неначе вагалась. А як можна знайти цю Ларочку? Я зараз пошукаю її телефон. Нас дуже зацікавив той Михайло Наумович. Ми натрапили на його слід і встановили особу. Ним виявився Михайло Наумович Фокс. Жодного разу не судимий, але мав безпосередню приналежність до кримінального світу зі спеціалізацією мандер. Або, як в народі кажуть, рішайло. Тобто посередник між злодіями з одного боку та скупниками краденого, корумпованими чиновниками, міліціонерами, прокурорами, суддями з іншого. Подільські оперативники розповідали, що давно спостерігають за Фоксом, але той вкрай обережний і взяти його на гарячому не вдається. Михайло Наумович зазвичай проводив час у непримітній кав'ярні, куди до нього стікалися відомості від платних інформаторів. У мене чуйка. Цей пройдисвіт Фокс задурив голову великими грошима. Рощина погодилась продати інформацію, а замість грошей отримала ніж в спину. У Ірини був сильний мотив – операція мами. Заради найріднішої людини вона могла піти на злочин. Ну, Ірину б ніхто не запідозрив би. На гарному рахунку була. Пройшла всі службові перевірки. Тим більше збиралася у декретну відпустку. В кінці в воду. Можливо, ви і праві. Але я дуже добре знаю Фокса. Декілька років тому він нам дуже допоміг. І він не мокрушник. Люди міняються. Підіслав спільника, тим більше на кону великі гроші. Так, добре. За Фоксом встановити спостереження, телефон на прослуховування, а я спробую з ним зустрітися. Михайло Наумовичу, яка зустріч? Ох, Сергію Івановичу, щось не вірю я в такі співпадіння. По мою душу прийшли. Ти правий, старий лис. Партійку? Будь ласка. Каву. Так, ну що ж, я буду за вашого уявного опонента. Позиція дуже слабка. Нічого. Інколи у слабкій позиції теж є сильні сторони. Може, перекусити зі мною? Ні, ні, дякую. З моєю зарплатнею ікра мені в горло не поліз. Це діло виправиме. Інформація зараз дорого коштує. Будемо вважати, що я цього не чув. До речі, щодо інформації. Що ти хотів від Ірини Рощиної? Дякую. Не бреши, що ти нічого не чув і не знаєш. Вагітна комсомолочка. Бачив один раз, але хочу бити, не розумію, чому ви мене про неї питаєте. Я вважав тебе розумною людиною. Межу ти ніколи не переходив, тому я прийшов до тебе сам. Без повістки. Без протоколу. коли мені знадобиться моя характеристика, то я звернусь до вас. Припини, Фоксе. Вбито мою колегу. Вагітну жінку. Я хочу знати, хто це зробив. Не тягни кота за хвіст. Ти знаєш, Фоксе, буде гірше. Ти мене, полковнику, не лякай. Ляканий я. Було діло. Підкотив до неї. Комсомолочка навіть зацікавилась. А потім швидко в кущі. Ось і все. Добре. Якщо ти випадково десь щось почуєш, я хочу знати. Обіцяю, Фоксе, це тобі зарахується. Якщо з'явиться інформація, я маякну тобі по старій пам'яті. Але ж ти розумієш, як це ризиковано для мене. За такі справи і на перо посадити можуть. Посадити на перо. На жаргоні зарізати людину. Я все розумію. Все буде конфіденційно. Шах і мат. До речі. Може, ще партійку? Ні, вибач. Часу немає. Я чекаю інформацію. Ну, як пройшла зустріч? Нормально. Ми розворушили осине гніздо. Тепер треба дочекатися результатів наружки. Можливо, Фокс занервує і зв'яжеться зі своїм спільником. Але моя особиста думка, що цей мандр не винен. Так, полковник Рева. Коли це сталося? Годину тому? Зараз виїжджаємо. Поки я зустрічався з Фоксом, у дворі власного будинку було застрелено Геннадія Рощина. Поїхали. К счастью, информация оказалась недостоверной. Рощин чудом остался жив. Его срочно доставили в больницу, где врачи извлекли из его тела пулю. Но состояние больного они оценивали как стабильно тяжелым. Он много потерял крови. Медики-специалисты оценивали его шансы выжить 50/50. А тем временем следственно-оперативная группа работала на месте совершения преступления. Стріляна гільза, схоже, від ТТшника. І стріляв вбивця з невеликої відстані. Взагалі Рощину пощастило, що він вижив. Розповідайте. Я чекала чоловіка і сина з дитсадочка. Вони затримувались, тож я переживала, а увесь час виглядала у вікно. Діана Кушнір, 27 років. Очевидець замаху на Геннадія Рощина. Он біля того дерева. Досить довго стояв якийсь чоловік. Років 50. А ви не помітили якихось особливих прикмет? Ну, шрам чи татуювання? Ні. Пальто у нього таке темне було. Він у комір кутався, а на голові щось схоже на картуз. Він його на очі насунув. Вбивство сталося на моїх очах. Він підійшов до мужчини і вистрелив практично впритул. Вань, подивись за деревом. Там нападник стояв. Добре. Так, а нападав він спереду чи ззаду? Спереду. Він щось казав і вихопив пістолет. Після пострілу дримнув у той бік. Так, ну, вам, Діано, доведеться проїхати з нами у відділок, щоб скласти фоторобот нападника. Давайте краще я його портрет намалюю, так воно буде правдоподібніше. Ви вмієте малювати? Закінчила школу образотворчого мистецтва. Портрети найкраще виходили. Добре. Ір, запиши контакти. Недопалок Партагаса. Це за деревом? За деревом. Прикус фільтра такий самий, як ми на горищі знайшли. Але конкретніше вже скажу після експертизи слини. Ось цей портрет намалювала Діана Кушнір, очевидець замаху на Геннадія Рощина. Вона стверджувала, що Геннадій, скоріш за все, знав убивцю і дуже злякався, коли той підійшов. Ми чекали, коли Геннадій отямиться, щоб дізнатися особу нападника. Але стан пацієнта був украй важким, він не виходив із коми. Портрет зловмисника ми розіслали по підрозділах міліції, роздали дільничним інспекторам. Працівники інформаційного відділу порівнювали малюнок з реєстром раніше засуджених осіб. В архівній картотеці шукали чоловіків зі схожими рисами. Тепер можна сказати остаточно. Вбивця один і той же. Ось результат експертизи слини. Я не сумнівався, але мотив. Ірину Рощину вбито через таємні матеріали. Навіщо ж позбулися Геннадія? Можливо, прибрали як свідка. Він міг щось знати або здогадуватись. Могла ж йому Ірина щось розповісти. Так, але чому він нам нічого не розповів, коли ми витягували його з зашморгу? Щось тут не так. Вань, як він себе почуває? Досі непритомний. Криз минув, пульс слабкий, але сталий. Треба чекати. Наші співробітники чергують біля реанімації. Лікарів попередили, аби тримали язика за зубами. Добре. Треба ще раз перевірити квартиру Рощиних. Може, хоч там щось знайдемо. У під'їзді власного будинку вбивають співробітницю Міністерства внутрішніх справ України і викрадають секретні документи, які були при ній. Після перевірки найближчого кола спілкування загиблої детективи виходять на слід Михайла Фокса. Всім відома його приналежність до кримінального світу, хоч він жодного разу не був притягнутий до відповідальності. З'ясували, що Фокс пропонував Рощиній велику суму грошей за інформацію. Та вона відмовилася. Можливо, через це вагітну жінку і вбили. Поки слідчі перевіряють версії, хтось стріляє в чоловіка Рощиної. Його доправляють до реанімації. На місці цього злочину знаходять недопалок тих же сигарет, що й на місці вбивства Ірини Рощиної. Однак, хто винищує родину і який мотив, залишалося незрозумілим. Я підготую всі необхідні папери. Закон на вашому боці. Треба буде лише... Я все зрозуміла, завтра зателефоную. Боже, яке горе. Ігорочка, потім Гена. А коли його будуть ховати? Не знаю, поки що триває слідство. Такий молодий. Ой, ви знаєте, я казала, родове покляття на Рощиних. Ти бачила, як Ізольду перекусила? Чого це? Вже, слухай, ну не здожини цього гостя. Зачекайте, будь ласка. Чим можу допомогти? Капітан Лановий, слідче управління. Мене цікавить мета вашого візиту до Ізольди Лівшиць. Зульда Юхимівна консультувалася з приводу документів, необхідних на оформлення права власності на сусідську кімнату, так як вона має першочергове право на цю житлову площу. Лівшиць хіба родичка з Рощиними? Ні. Річ у тім, що ця державна кімната, по суті, є спільною власністю виключно мешканців, які в ній прописані. Ну, а як же приватизація? Шановний, закон забороняє приватизувати комунальні квартири. Угу. Лівшиць самотня, в неї немає дітей. А хто їй дозволить розширити площу? Ізольда Юхимівна натякнула, що сама вирішить це питання житловим комітетом. Моя справа – юридичне оформлення документів. Якщо це все, я поспішаю. Добре, дякую. У 1992 році в Україні на зміну державній формі власності прийшла приватна. Ось такий приватизаційний майновий сертифікат дозволяв громадянинові один раз за життя безплатно переоформити квартиру на себе. Приватизації не підлягали комунальні квартири, кімнати в гуртожитках та аварійні будинки. За законом, на одного мешканця квартири припадало 18 квадратних метрів. За додаткові метри треба було доплачувати. Люди йшли на всілякі хитрощі, приписували родичів із сільської місцевості, давали хабарі. Саме в 92-му році із запровадженням приватизації в країні зародився ринок нерухомості. Квартири набули реальної комерційної вартості і стрімко зросли в ціні. Шахраї миттєво скористалися ситуацією. З'явилися аферисти-нотаріуси, маклери, агенти з нерухомості, які обманом відбирали квартири в громадян, здебільшого самотніх, недієздатних або пенсіонерів. А у кімнаті Рощиних нічого цікавого не виявили. Валюту не знайшли, хоча сестра Ірина каже, що Рощини зібрали десь близько $1000. Ну, Геннадій міг позичити їх комусь або покласти в банк. Мене більше цікавить візит цього юриста з Ахна і та поспішність, з якою Ізольда намагалася прибрати до рук сусідську кімнату. А може, ця Лівшиць, барига, замовила сусідів? Квартира на Турівській коштує не $1000. Так, згадайте справу чорних ріелторів. Тоді пенсіонерів, алкоголіків вивозили, залякували, селили в розвалюхах, вбивали. Погоджуюсь. Ізольда мала гроші і могла найняти кілера, але до чого тут викрадення таємних матеріалів? Може, це збіг, але я вважаю, що потрібно встановити оперативне спостереження за цією Ізольдою. Працюйте. Все одно інших перспективних версій у нас немає. З моменту вбивства минуло 4 дні, а ми тупцювали на місці. Керівництво тиснуло, вимагало результатів повернення секретних документів. Пошуки підозрюваного за малюнком-портретом поки що не давали результатів. Геннадій Рощин майже увесь час перебував у непритомному стані і лише на кілька секунд приходив до тями. Тож допитати його не могли. А ось оперативне відпрацювання Ізольди Лівшиць дало несподіваний результат. На Лівшиць ми вийшли десь півроку тому. Сергій Войтенко, 49 років, співробітник відділу МВС по боротьбі з економічною злочинністю. Збут дефіцитних товарів наліво, спекуляція. Вона практично була в нас в кулаці. Чому ж тоді не дотисли? Вбивство головного бухгалтера промтоварної бази. Всю провину звалили на нього. Ізольда заявляла, що вона нічого не знала про оборудки свого підлеглого. Накладні виправили. Підозрюю, що у Лівшиць є впливові покровителі. Хитра бестія. Найцікавіше, всі товари з її бази пливли на базари, які контролює авторитет ЗУБ. Є агентурні дані, що й бухгалтера завалили, братки ЗУБа. А інформатор не міг помилитися? ЗУБ точно причетний до цього? Не міг. До того ж, інформація отримана з 2 різних джерел. А скажи, є така інформація, що Лівшиць особисто знайома з ЗУБом? Так. Ми зафіксували їхню зустріч у ресторані «Казбек». Поводились вони як старі знайомі. Степан Зубенко, на прізвисько Зуб, у кримінальному світі був авторитетом. Його угрупування контролювало половину Подолу. Так би мовити, кришувало бізнесменів, розважальні заклади, займалося незаконним збутом зброї і наркотиків. Ми ретельно перевірили інформацію працівника відділу по боротьбі з економічною злочинністю і остаточно пересвідчилися, що Зуб і Лівшиць мають тривалі взаємовигідні економічні зв'язки. З кожною хвилиною у нас росла підозра, що Лівшиць заплатила авторитету за вбивство сусідів Рощиних. Мартин! Куражаться виродки. Бач, яку показушну зустріч із СІЗО Зуб влаштував Мартину. І це щоб арештантам показати свою могутність. Мартин – права рука Зуба. Йому святив Пітнарик, але перед самим судом ліквідували головного свідка обвинувачення. Ви його що, не охороняли? Охороняли 2 оперів на конспіративній квартирі. Але снайпер через вікно ліквідував свідка. Як вони адресу дізналися? В тому-то і справа. Інформація була у викраденому віснику МВС. Якщо справді паперами заволодів кримінальний авторитет, важко уявити, якими катастрофічними могли бути наслідки. Ми долучили до операції практично весь особовий склад підрозділу по боротьбі з організованою злочинністю, міліцейський спецназ. Проводили масові облави, затримували підручних авторитетного злодія. Під час допиту намагалися з'ясувати, чи справді папери у Зуба. Та переконливого підтвердження так і не добилися. Тим часом з партією наркотиків затримали спільника Зуба, Чічу, який входив у найближче коло кримінального авторитета. Велик ти, Чіча, міцно. І чого це? Сумку я знайшов. Збирався здати. Ігор Чигляєв, на прізвисько Чіча, 39 років, член бандитського угруповання «Зуба». Дурника включив. На наркоті твої пальчики. Тому пряма тобі дорога до в'язниці. А там кожен третій загибається від туберкульозу. І якщо тобі навіть пощастить, і ти звідти вийдеш, то ти вже будеш нікому не потрібний і жалюгідний. А що це ти моїм майбутнім турбуєшся? Добрячка включив? Це твій єдиний шанс. Я забуваю про наркоту, а ти мені розповідаєш все, що знаєш про Зуба. Ну і що ти хочеш знати? Таємні документи МВС. Вони в Зуба? Звідки він знає місце знаходження свідка по справі Мартина? Про документи я нічого не знаю. Щодо Мартина, то є у Зуба у ментовці інформатор. Хто? Хоч і ріж мене не знаю. Але пахан давно почав вербувати колишніх чиновників, юристів, ментів. Я не дуже врубаю, що вони там хімічать. Приватизації, шмиватизації, хати віджимають на Подолі. А хто починає репенитись, Зуб натравляє своїх вовкодавів. Хто такі вовкодави? Кілери. В основному військові специ у відставці. Проходили гарячі точки. Так. А цього чоловіка ти бачив разом з Зубом? Ні. Інформація надійшла, коли на неї вже не чекали. Дільничний інспектор із Куренівки повідомив, що на його території 3 місяці тому з'явився рецидивіст Петро Кочергін на прізвисько Шило, що на жаргоні означає «ніж». Відбувши чергове покарання, він поновлював прописку в квартирі старенької матері. Дільничний провів профілактичну розмову і забув про Кочергіна. Але тиждень тому той прийшов до відділу по довідку про смерть матері. І саме тоді пильний міліціонер помітив разючу схожість Кочергіна з зображенням підозрюваного в замаху на Геннадія Рощина. Партагас. Експертиза слини довела тотожність всіх 3 недопалків. Вони належать Кочергіну. Ну що, потрібно брати цього мокрушника за роги і колоти? Ні, він тертий калач. Скаже, ну курив. І що, а доказів вбивства у вас немає. А нехай куренівський дільничний викличе цього Кочергіна на профбесіду. А ми тим часом влаштуємо обшук в його помешканні. Мы так и поступили. В тайнике, в квартире Кочергина, был обнаружен и изъят пистолет ТТ. Баллистическая экспертиза установила, гильза, изъятая с места покушения на Рощина, была из этого пистолета. Все говорило против Кочергина. Но самого главного, где находятся секретные документы, мы так и не знали. Мы отлично понимали, что предстоит очень серьезное противостояние с матерым рецидивистом. Проти науки не попреш. Так, це я вбив ту дівку і синка Щуряку. То Геннадій ваш син? Еге ж, після останньої відсидки згадав я про сина Байстрюка. Вирішив розжитися грошенятками, от і включив батьківські почуття. Сказав, що смертельно хворий. Генка поплив, підкинув бабла. Через кілька днів знову прийшов. От тоді Генка мені і запропонував зашкварити сусідку. Вирішив прибрати до рук її берлогу. Хочеш сказати, що Рощин замовив Лівшиць? Бреши більше. Гадом буду. Одразу мені косар зелених відвалив. Потім пообіцяв стільки же. Все хитрий цуцик прорахував. Казав, що ніхто не дізнається. Адже ми ніяк не пов'язані один з одним. Про горище, що веде у сусідній під'їзд. І час, коли Лівшиць повертається додому, теж він розказав? Еге ж, але тут накладочка вийшла. Не ту бабу зажмурив. В натурі пальто таке ж саме було. Генка соплі розпустив. Казав, що не витримає. Зізнається. Довелось і йому з зеленкою лоба намазати. І ви так спокійно розповідаєте про вбивство рідного сина? Я відмотав по зонах років 30. Мені на сина плювати. Куди ви поділи документи, які були в Ірини Рощиної? Які документи? У неї була папка при собі. Та я навіть не дивився на ту макулатуру. Я її поруч прикопав, а золоті побрякушки на базарі скинув. Секретні матеріали МВС справді знайшли в напіврозваленому будинку. Отямившись, Геннадій Рощин зізнався у плануванні злочину. Окрім сусідської кімнати, він планував приватизувати ще й горище. Оскільки працював в архітектурному бюро, добре знав, кому треба дати хабар за отримання такого дозволу. Потім збирався продати переплановану дворівневу квартиру на Подолі і оселитися в центрі Києва. Та все пішло не за планом, коли батько-рецидивіст замість сусідки вбив Геннадієву дружину. Петра Кочергіна засудили до найвищої міри покарання – розстрілу. Геннадій Рощин дістав 15 років ув'язнення. Квартира, через яку розгорнулися ці моторошні події, відійшла державі. Ізольду Лівшиць за шахрайство і спекуляцію засудили до 5 років позбавлення волі з конфіскацією всього рухомого і нерухомого майна. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.